На ранкову божественну літургію представників «Свободи» приїхало чимало. Лідер Олег Тягнибок каже, це наш обов'язок – пом'янути загиблих козаків та військових на сході країни. До того ж, свободівці щороку приїздять у це історичне місце помолитися. Тут на Берестечку фактично вже протягом багатьох років української незалежності утворилося таке місце паломництва. Всіх патріотів, які черпають ту енергію наших героїв-козаків для боротьби за українську державу. І я хочу сказати, що, напевно, Майдану би в нас не було і не було би переможної на цьому етапі Революції Гідності, якби кожного року ми сюди не приїжджали і не набиралися цього позитиву, того войовничого духу, тої над такої великої української енергії для того, щоб захистити свою територію. Народний депутат Олег Осуховський наголосив, українці мають об'єднатися, щоб подолати зовнішнього ворога. Ми зараз маємо бути єдині, щоб зробити все для того, щоб побороти того зовнішнього ворога, так як боролися наші козаки, як боролися українська повстанська армія, як боролися Небесна Сотня на Майдані Гідності, так як зараз борються наші хлопці в Донецькій, Луганській області за нашу територію, за Україну. Після літургії гості поклали квіти до монументу героям Берестечка і вже потім спілкувалися з українцями. На мітингу закликали усіх не втрачати віри та боротися до переможного кінця.